12 випадків пожеж з початку цього року трапилося у лісах Рівненщини. Їх основною причиною є людський фактор, зазначає начальник управління лісового та мисливського господарства Віталій Сухович. В порівнянні з минулими роками цей рік уже майже перевершив кількість пожеж, які траплялися за останні 3 роки, кажуть в управлінні. У 2016 році у нас було 15 випадків, у 2017 – 10, вже за 2018 рік – 4 випадки. 2019, на жаль, 12 випадків і площа вже 9,8 гектарів на сьогоднішній день, вона є показана. Чималих збитків лісам завдає і незаконна вирубка деревини. Управління лісового та мисливського господарства кажуть, у 2019 році лісівники зафіксували 195 випадків крадіжок. Взяти 2019 рік, перший квартал. Випадків, наприклад, було 195, обсяг шкоди 235, заподіяна шкода в гривнях 1 616 000, в тому числі виявили супорушниками, грубо говоря, 115 кубів на суму 928, із них відшкодовано 368 тисяч, це те, що відшкодовано добровільно, тобто відсоток відшкодування 23. Майже 30 справ щодо незаконної вирубки деревини, додає Віталій Сухович, подали до правоохоронних органів, з яких працівники поліції розглянули лише одну. Незаконно вирубують дерева, кажуть в управлінні, не лише спеціалізовані групи, а й самі мешканці, мотивуючи це різними причинами. Це дійсно вже працює спеціалізована група, яка має сьогодні засоби, яка має на сьогоднішній день транспорт, яка, людей, які під замовлення працюють. А часто густо випадки такі, які відбуваються на полісі, це прості люди, мотивуючи, що нема за що купити щось там, чи нема що, я там зріжу, а там воно сухостойне, а там воно не це, завезу на пілораму, бо мені треба там. Крім того, зазначають фахівці, неабияк впливає на зменшення лісових площ і всихання деревини. Аби цьому запобігти, лісівники проводять низку дороговартісних заходів. Адже зелені насадження є важливою складовою життя на землі, як би люди їх не намагалися знищити. Ольга Мосійчук, Олег Степанюк. У ритмі подій.